что потоп, ребята, потоп грандиозный. Такого я еще в своей жизни не видела. Ну что, ливневочки не работают, молодцы. Город просто затопило, да? 20 минут, вон вода, вода. В автобусе, да, в автобусе вода. Навіть стихія на нашій стороні. Столицю країни-агресорки Москву не на жарт затопило після потужної зливи. Автомобілі на вулицях та у дворах будинків пішли під воду, а дерева повалило ураганним вітром. Дощовою водою затопило також і підземні стоянки. Ну як він що, заїхав сюди, що ли? Да вы что? Я не понимаю просто, что вот он заглух или... Он плавает. Он не может ехать. Он плавает. Не, ну он откуда он приплыл-то? Он стоит, водите. Загалом блискавки, зливи та гради останнім часом щотижня накривають російські міста. Як бачимо, Перун, бог наймогутніших сил неба і землі, не сидить, склавши руки. Ось такі наслідки влучання блискавки по території ВДНГ у Москві, внаслідок чого почалася пожежа. І, судячи з кадрів, внаслідок удару спалахнув дах. Побіжали. Дим від пожежі спостерігали і жителі Останкинського району. Там блискавка розплавила дитячий велосипед. Також через рясні дощі на дорогах російських міст утворилися величезні калюжі. Машини буквально плавали. Що случилось? Вот эти машины, они утонули. Не говоря уже про эту голубую. А вот этого бедолагу вообще очень жалко. И там могу так приблизить. Кажется, хуже, чем в прошлом году. Синоптики попереджають, що найближчим часом зливи з грозами та градом будуть лише продовжуватися. Також очікується і сильний вітер. А це південний захід у Росії. Там дороги також перетворилися на річки. Машини та автобуси тонуть у воді. Після дощу вода доходила місцевим по коліна. Метро Азьорне цілком відповідало також своїй назві. Воно буквально потонуло у воді. Крім дощу, сильні пориви вітру почали валити дерева і навіть зривали бігборди. Великий град пройшов у деяких районах Іллінобласті. На відео видно, як водії намагаються врятувати свої автомобілі від крижаних опадів під деревами у селищі Сільце. Прикол вообще. Да по мне, слышишь? Жесть! Да, вообще, просто... Також негода злякала й жителів Ставропольського краю та Карчаєво-Черкесії, де град буквально трощив вікна як машин, так і торгових центрів. Крім граду, у Черкеську також пройшов сильний буревій. Вітер повалив дерева та зірвав лінії передач. На Ярославській області Великий град побив майбутній урожай. На ситуацію поскаржилися місцеві мешканці. А буквально у травні сільськогосподарські культури пережили нічні заморозки та різке похолодання. Ну а тепер на росіян звалилася чергова небесна кара. Це дорога, дитячий садок, росинка.
Это просто ужас. Мы все мокрые стоим. Сейчас, подожди, стой, покажу. Там сейчас вода выльется просто. Нет, сейчас другой просто. Да, ставь. Не, покажи, покажи. Там просто, у меня точно такая же ситуация. Воды дофига. Просто на каждом шагу лед. Варто додати, що матінка природа карає росіян вже кілька місяців підряд. Окрім постійних паводків, градів, заморозків та дощів, нещодавно у Курганській області очевидці зняли рідкісне природне явище – вогняний смерч. Понад 300 житлових будинків та 3900 будівель було знищено вогнем. Просто, це що? Крім того, у Тюменській області виникла масштабна пожежа в районі села Успенка, яка охопила не лише населений пункт, а й його околиці. Так, в Успенці загорілася ферма, а згодом вогонь перекинувся на 30 будинків. Возле Тюмені горить ліс, так що сонце прямо клубами диму чорного закриває. Ситуація різко помінялась, просто мгновенно. Загорілся сеновал нам. Хотя расстояние до леса очень большое. И вот позади видим, какая-то база начинает пылать. Хотя тоже расстояние приличное. Просто за минуту все поменялось. Вот так вот происходит. Також на Камчатці селище Ключі буквально засипало попелом, адже поблизу прокинувся вулкан Шевелуч. Хмара попелу здійнялася у небо на висоту понад 20 кілометрів. Зауважимо, що видовище вкрай моторошне. Складається таке враження, що перед нами не реальність, а фрагмент просто фільму про апокаліпсис. Ну а ще на Росії чи не щодня проходять опади у вигляді безпілотників. В ніч на 6 червня на Новошахтинському заводі нафтопродуктів в Ростовській області прогриміла серія вибухів і почалася сильна пожежа. Російські ЗМІ почали повідомляти, що завод атакували безпілотники. Ну что я могу вам сказать, товарищи, пи***ц полный. У нас нефтик подорвали. Нефтяной полыхает. Полыхает, пи***ц. Вышел на улицу, стою, снимаю. Бахало тут во все стороны летело. Окупанти почали гасити вогонь, однак цю роботу довелося припинити через повторну атаку. Ось такі природні катаклізми вирують на території країни-агресорки. Пишіть у коментарях, а чи подобається вам, як вони всі бігають і суєтяться.